шалена сакура, найдовша алея сакур, подвійні сакури, скринька, яка посилає привіт родичам та друзям, сажотрус, замок Паланок, збережені традиції та наповнена затишком сучасність. Мабуть, ви вже здогадалися, що йдеться про Мукачево. Воно також увійшло до рейтингу найкрасивіших маленьких міст України. Тож ми завітали сюди, аби безпосередньо відчути, чим дихає цей чудовий куточок Закарпаття. І, звісно, поділитися почутим і побаченим із вами. Розпочинаємо мандрівку зі стародавнього і сакрального місця – Свято-Миколаївського монастиря. Споруді близько 600 років. Вважають, що її започаткував князь Федір Курятович. На цій горі втрачаєш лік хвилинам, годинам. Можна, забувши про все, просто насолоджуватися панорамою і роздивлятися місто. Звідси, до слова, добре видно, як височіє вдало вписаний у гірський простір Мукачівський замок. Не так часто і захоплювали Мукачівський замок. І кожного разу, як це не вдавалося, то навколишні сіла, само місто Мукач були спалені і зруйновані. І відповідно до того, щоб заспокоїти людей, навіть Габсбург профінансував в одному столітті відновлення цього монастиря, щоб люди мали куди ходити молитись. Сакурове перехрестя – так, мені здається, можна назвати наступну локацію. На яку з довколишніх вулиць тут не глянь, усе одно опинишся біля сакур. Дорослих сакур, що милують око пишним цвітом. А у 2018 році, до речі, Мукачево назвали столицею сакур Закарпаття. По архівним даним, за університетом, зростаючи декілька дерев 1924 року, що за доби Чехословаччини були висаджені. Перед університетом є гарні дерева, далі вулиця йде до району Росвигова з сакурами, де гарний православний храм і найбільший фонтан в місті. А ще звідси бере початок вулиця Ужгородська, яка славиться найдовшою на Закарпатті алеєю сакур. Понад 1300 метрів, каже Макс Адаменко. Збоку від університету є вулиця так званих бінарних сакур. На одному стовбурі прищеплена місцева вишня, яка цвіте білим, і японська – рожевим. І квітнуть вони одночасно. Якщо рухатися вздовж цієї вулички, можна побачити найстарішу сакуру з подвійним цвітом. Росте вона тут із 1924 року. Якщо ж повернутися до магічного перехрестя вулиць, то воно має ще одну цікавинку. І звідси поруч буквально перейти через старий центральний міст до історичної частини міста. А посеред, майже посередині міста є така лінія, де справа від вас знаходиться замок Паланок, а зліва – монастир Свято-Миколаївський. Рухаємося до історичного центру Мукачева. Зупинка біля міської ратуші. Збудована споруда ще на початку ХХ століття. Оцей годинник, що ви бачите на вежі, а до речі, це одна з трьох годинникових веж міста, більше 100 років має віку. І Василь Дуфанець, який в 50-х роках відновив ходу цього годинника і все життя за ним доглядав, 3 роки дідусь помер, але тепер його онук продовжує справу дідуся. І це фактично є головний годинник міста. Традиційно навесні, саме тут в першу чергу, урочисто церемонія зміна часу з зимнього на літній і відбувається. Привіт із Мукачева! Саме так туристи підписували листівки з виглядами на місто і відсилали родичам та знайомим. Традиція походить із часів Австро-Угорщини, розповідає Макс Адаменко. І її продовжують нинішні гості міста. Це ідея Макса, тож він час від часу перевіряє скриньку, витягає листи і відсилає за адресами. Ну і поштова скринька часто слугує фотозоною. На самій скринці зображена символіка міста – це і небесний покровитель Святий Мартин, ратуша і Мукачівський замок з іншого боку. Ну а ввечері всередині вмикається освітлення і вся ця символіка просвічує через кольорові вітражі назовні. Йому невдовзі 70. Мабуть, немає в місті людини, яка б не знала про тутешнього сажотруса. У народі – Бартібачі. Найвідоміший пам'ятник України, найвідомішого в Україні сажотруса –
Берталон Товт його звати, або в народі Берті Бачі. Пам'ятник йому встановили за життя в 2010 році. А в Мукачеві сажотрусом він працює з 1973-го. І ось в цьому році, в 19-му, 27 липня, йому виповниться 70. І в Мукачеві в четверте пройде парад сажотрусів. Вже міжнародний. Приїдуть вже традиційно угорці, естонці і перший рік литовці. Кажуть, якщо при першій зустрічі з ним потерти йому гудзика, то упродовж усього дня вас супроводжуватиме удача. Дотепер є така традиція, на весілля запрошують, крім священника, ще сажотруса. Для того, щоб молода пара разом потерла гудзик, щоб вдача на їхньому життєвому шляху супроводжувала. Ну а майже поруч із сажотрусом – пам'ятник святому Мартину, покровителю міста. Цей пам'ятник – єдиний поки що пам'ятник з конем в Закарпатті. Це пам'ятник святому Мартину, святому першої католицької церкви міста і небесному покровителю Мукачева. Тут він зображений як вершник на коні, як римський воїн, яким він і був. За легендою, Мартин поділився половиною свого червоного плаща із жебраком, укривши таким чином від холоду. Тієї ж ночі йому з'явився Ісус Христос у половині його плаща. Щороку, 11 листопада, в Мукачеві святкують День пам'яті Мартина. Гуси так само мають відношення до Мартина, адже завдяки гусям все ж таки містяни міста Тур обрали його єпископом, і тому він в історії відомий як Мартин Турський. Гуси викрили його в сараї, в якому він ховався. Тому головна страва цього свята – смажена гуска. Шалена сакура. Шалена, бо цвіте, коли їй заманеться. І це ще одна візитівка Мукачева. Росте у центрі міста. В одному році вона зацвіла аж 3 рази. Позаминулої зими 1,5 місяця подекуди квіточки трималися. Туристичний пішохідний трикутник міста – наша наступна зупинка. За мною Успенська греко-католицька церква, яка збудована в 19 столітті. І це одне з 2 місць в Україні, де є копія плащаниці Христа, крім всіх інших реліквій, ікон, які містяться всередині. А зліва від мене на дахах ви бачите 2 скульптури. Та, що лівіше, це скульптура Ференцу Раку ІІ, колись вулиця його ім'ям була названа. А Меркурій, він стоїть на будівлі, який називається Палац Грюнштейна. Це колись одна з 11 типографій, друкарень міста. Видавничий дім Грюнштейн і син. А направо від нього починається якраз вулиця, яка веде до замку Паланок. Вулиця названа на честь Ілони Зріні. Ну, а Ілона Зріні, нагадаємо, володіла замком і боронила в часи найдовшої в його історії облоги. Тож далі саме цей головний туристичний об'єкт Мукачева – замок Паланок. Підіймаємося до бастіону, звідки чи не найгарніший вигляд на місто, яке розташоване на перехресті 2 торговельних шляхів – Соляного і Руського, що річкою Латориця з гір спускався до рівнини і далі простелявся до Європи. Багато туристів щорічно відвідують замок Паланок. І ще більше їде якраз на реконструкцію весілля Ілони Зріні, княгині, яка боронила замок від австрійських військ більше 2 років. Весілля відбулося тут 15 червня, і в цьому році вже втретє буде відновлення цієї події, реконструкції самої церемонії, святкування і гастрономічна реконструкція без використання продуктів, які за тих часів тут не вирощували. Це томати, це крумплі, картопля і кіндериця, кукуруза. Без них. За що ж Мукачево люблять його корінні жителі та гості? Ну, таке тихе, маленьке, затишне, і ми тут всі родичі, багато друзів. Я люблю Мукачево. По-перше, ми любимо наше місто за його компанію, що те, що воно все близько знаходиться. Всі один одного знають. Всі один одного знають. Це як плюс і мінус. По-друге, ми любимо за його, так би мовити, різновидність культури. Те, що тут у поєднанні живуть і угорці, і українці, і румуни, і багато інших національностей. По-третє, ми обожнюємо Мукачево за його красу.
Утім, місто – це не вулиці чи культурні споруди, а дух. Принаймні так вважає український письменник, мукачівець Мирослав Дочинець. Я це почуваю і я так упізнав своє місто, оскільки я не народжений в Мукачеві, але я його пізнав. Можна сказати, знаєте, шкірою, метафізично, що це моє. Мукачево було центром усіх релігій на Закарпатті. Із цього міста починалися національно-визвольні протистояння, європейські, угорські, зокрема. Недарма угорці, коли вони знайшли, коли вони прийшли на наші краї, вони приїхали з-за Уралу, то перше місце, це не було місто, це було визнано, сказав Арпад, що ось ми прийшли, це наша, починається наша батьківщина. Тобто вони впізнали теж якусь, ну, якусь благодать, якоїсь цієї землі, радість, щедрість. І ну, захотілося тут їм починати, так би мовити, свою нову історичну батьківщину. Мукачево асоціюють із Новим Єрусалимом і називають містом праведників. Євреї, а колись 100 років тому євреїв було переважно більшість, мабуть 70%. Вони називали Мукачево своїм Новим Єрусалимом, казали, що місце праведників, це місто праведників. Ну, бачите, кожна національність, кожен знаходить у Мукачеві щось своє. І ті, які живуть постійно, ті, які приїжджають, ну, ці чари, вони приймаються. А ще в одній із книг Мирослава Довченця є слова. Бо хто живе не в Мукачеві, той лише прикидається, що живе. Тож, гайда до Мукачева, одного з найкрасивіших маленьких міст України.